Будь ласка, чи мали ви розмову із новим головою ОДА Віталієм Кімом? Так, звичайно, кожен день з ним спілкуюся, ми нормально. Ваші плани, ви збираєтесь залишитися на посаді? Можливо, він щось вам обіцяв, що ви залишитесь або ні? Ми поки працюємо, там буде оприділятися по діловим качествам кожного заступника. Ну, ви особисто хотіли б залишитися, чи? Я ще не прийняв на себе. Віталій Кім приступив до обов'язків в п'ятницю, і всі активно працюють, це ж робота. Чи будете ви залишатися на посаді, чи, можливо, вирішите піти? Які ваші подальші дії? Ну, я думаю, ви дізнаєтесь про це найближчим часом. У вас є амбіції залишитись чи ні? Будемо бачити. А Віталій Кім, можливо, він щось говорив, що ви залишитесь, обіцяв? Я сказав, що... Ясно.